І долучаємо одразу до обговорення Ірину Борзову, голову підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Доброго ранку вам. Доброго дня, шановні українці. Перше питання цього тижня. Народні депутати працювали в залі засідання Верховної Ради. Зокрема, розглядалася низка ініціатив щодо стосування соціальної сфери. Які саме зміни готуються? Питання соціального захисту є вкрай важливим, особливо під час війни. На цьому тижні парламент розглядав важливі ініціативи, зокрема, в першому читанні прийняті законопроект євроінтеграційний, спрямований на захист прав людини на працю. Також у першому читанні прийнятий законопроект і готується до другого читання щодо обчислення страхового стажу людей, які на сьогоднішній день працюють за кордоном. І в цілому у другому читанні парламент прийняв закон України щодо відпусток, які, зокрема, стосуються і наших військовослужбовців. Розкажіть детальніше про законопроект, що стосується відпусток. Коли він вступить в дію? Закон прийнятий в цілому і очікується на підписання президента. Після того, як закон буде опублікований, Кабінет міністрів повинен протягом 2 місяців розробити нормативно-правові акти. І я сподіваюся, що цей закон вже на початку 2024 року вступить в силу. Що передбачає даний закон? По-перше, військові, які будуть звільнені з військової служби після демобілізації, зможуть отримати ще додатково 2 місяці відпочинку. Тобто військові після демобілізації зможуть оформити відпустку протягом 60 днів, тривалістю 60 днів. І важливо, що ця відпустка буде оплачуватися з державного бюджету. Також передбачаються зміни щодо надання відпустки за власний рахунок. Збільшується термін відпустки до 30 днів. На сьогоднішній день це 15 днів. Тобто будь-яка людина за сімейними обставинами зможе взяти 30 днів відпустки без збереження заробітної плати протягом року. Також передбачаються зміни, якщо особа усиновлює дитину, то вона має право оформити відпустку незалежно від віку дитини. І також важливо, що в парламенті вдалося захистити творчу відпустку. Особа за колективною угодою зможе оформити творчу відпустку, для прикладу, щоб написати книгу, наукову роботу або поїхати на гастролі. Згадала дітей, але разом з дітьми ж і дорослі, все ж таки, і бабусі, і матусі перебувають за кордоном. Які передбачаються зміни щодо страхового стажу українців, які перебувають нині за межами України? Законопроект проголосований на даний момент у першому читанні, і головне, що він готується до другого читання, але в цілому зміни передбачають. На сьогоднішній день у нас дуже багато людей передпенсійного та пенсійного віку, які знаходяться за кордоном. Що передбачають зміни? Що людина зможе ідентифікуватися у консульських установах в тій країні, де вона знаходиться. Для того, щоб, наприклад, оформити пенсію, або якщо є якісь проблеми з нарахуванням пенсії, віддалено зможе це зробити і не потрібно буде приїжджати в Україну, але за правилами пенсійного фонду. Також такі дії можна буде зробити і на території України, тобто ідентифікуватися, не приходячи у відділ пенсійного фонду на електронному порталі пенсійного фонду за допомогою дія-підпис. Так, люди похилого віку, можливо, не зможуть це зробити самостійно, але в такому випадку їм зможуть допомогти, наприклад, діти, онуки або соціальний працівник. І ще важливо, що обчислюватися соціальний
стаж буде у тих людей, які працюють за кордоном, з якими Україна уклала, з тими країнами, з якими Україна уклала угоди. Тобто це ратифіковані угоди про соціальну відповідальність двох країн. І на сьогоднішній день така угода розірвана з Росією, з Білорусією, але укладені угоди з Польщею, з Болгарією, з Грузією, з Португалією, з Іспанією. Тож люди, які працюють за кордоном, можуть подивитися на сайті Міністерства соціальної політики, з якими країнами Україна уклала угоду і ратифікувала, і саме тоді буде обчислюватися соціальний страховий стаж. Що ж, зрозуміло. Дякуємо вам за ваші коментарі. Цій порі Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту.